Вітаю! В ефірі новини на Відкритому. В студії Олександра Філь. І про події четверга від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. Водогін є, води немає. Понад 10 тисяч мешканців Гвардійського та Черкаського, попри новий водопровід, досі набирають воду з криниць за десятки кілометрів від будинків. Котельні відремонтували, обладнання перевірили, електромережі модернізували. Кам'янське зустрічає опалювальний сезон у всеозброєнні. Автоматичні двері, пандуси та оновлена реєстратура. У Дніпрі на фініші капремонт Дніпровського центру первинної медико-санітарної допомоги номер 4. 20 освітянам Дніпропетровщини напередодні професійного свята призначили щорічну обласну педагогічну премію. Серед нагороджених – вчителі, керівники гуртків, директори, вихователі, методисти. Молодий та амбіційний. Сьогодні медіахолдинг «Відкритий» святкує другий день народження. Тисячі актуальних новин, цікавих сюжетів, інтерв'ю з відомими особистостями. Ми працюємо в режимі нон-стоп, захищаємо від фейків та розповідаємо достовірно про сьогодення. Про це та інше більш детально. Понад 10 тисяч мешканців військових містечок Гвардійського та Черкаського вкотре без води. Причина незмінна – старий водогін не витримує навантажень. Нещодавно завершили будувати новий, однак і досі не ввели його в експлуатацію. Тож люди вимушені набирати воду із джерел за десятки кілометрів від будинків. Лише на ній готують їжу. Рятують і військові, які підвозять воду, але технічну – для побутових потреб. Як в 21 столітті тисячі людей живуть без централізованого водопостачання? Далі в сюжеті. А що край? Я край. За декілька кілометрів від будинків, з бутилями та в черзі. Ось так, прямо із джерела, жителі Черкаського запасаються водою. Почти 20 років збираємо цю воду. Нормально, питаю воду. Ну, одного ходки вистачає. Треба набрати десь більше 100 літрів води на сім'ю. У нас 4 чоловіка в сім'ї. Так що 100 літрів. Не менше. На джерельній воді готують, а технічно – для побуту. З кранів мешканців військових містечок Черкаського та Гвардійського знов і не капне. Люди кажуть, до проблеми, яка не вирішувалася роками, уже призвичайлися. Отак от набираємось, і баклажки у нас всі, що ми запасаємося. А воду нам допомагає воїнська частина, їздить нам водовозка з воїнської частини. Просто їм спасибо, щоб якщо не вони, ми б вже без води взагалі пропали. Допомагають мешканцям 25-та повітряно-десантна та 93-та окрема механізована бригади, які дислокуються в селищах. Технічну воду доставляють щодня. Ми живемо старими двома бюджетами військових містечок, без коштів, по суті. Так як у нас в основному житло багатоквартирне, люди проявили ініціативу і понапробували скважини біля домів. До 10 метрів це дозволяється згідно з законом. Такі свердловини у Гвардійському поруч чи не з кожним будинком. Усі мешканці в однакових умовах качають воду та наповнюють відра. Я таскаю, дитина таскає. Дуже багато. І покупати, і покушати, посуду помити, постирати. Дуже багато. Ну, вже це за утро, 5-й або 6-й раз. Аби забезпечити водою хоча б школи та дитсадки, торік коштом громади вирили свердловину, підвели воду до закладів та збудували станцію до очистки. Та про всяк випадок мають і запас. Це технічна вода, яка у нас є на всякий випадок, навіть якщо щось буде зі скважиною. Але у нас зараз вода є во всіх кранах, гаряча, холодна, тобто ми поки з водою, слава Богу. Вода до осель мешканців військових містечок мала б потрапляти цим водоводом. Та він давно відслужив своє. Ремонтники майже щодня ліквідовують пориви. Втім, марно. Додає проблем і мільйонний борг місцевого водоканалу. Водоканал на сьогоднішній день мінус 38 мільйонів в боргах. Це борги перед Донбас-каналом, це борги перед електросітю. Єдиний вихід – новий 15-кілометровий водогін. Його нещодавно звели обласним коштом. Однак ввести в експлуатацію не можуть через відсутність дозвільних документів. Чиновники обіцяють вирішити проблему вже за кілька тижнів. Коли водогін перейде на баланс громади, люди отримуватимуть воду з кранів цілодобово. Валентина Мінаєва, Данило Мага, Open News, телеканал «Відкритий».
Реконструкція на фініші. Автоматичні двері, пандуси та оновлену реєстратуру матиме після завершення капітального ремонту Дніпровський центр первинної медико-санітарної допомоги номер 4. Тут розташовується одна з амбулаторій, яка обслуговує 10 тисяч містян. Щодня медзаклад відвідують майже 100 людей. Ремонтні роботи стартували місяць тому. На сьогодні вони виконані на 70%. Оновлений центр відвідувачі зможуть побачити вже за кілька тижнів. Ремонт йде входної зони, регістратур, туалетів, буде заміна ліфта, кабінети, коридори. И ремонт стоматологической поликлиники здесь уже завершен практически. Пандус, автоматические двери, подъезд будет асфальтирован, будет место для парковки. Для парковки отдельно, для обычной парковки и парковка для инвалидов. Ступени, пандус, поручни, лифт, туалет, ресепшн. Будет все соответствовать по последним ДБНам. Тут будут размещена амбулатория. 5 сімейних лікарів, тут буде розміщена дитяча стоматологія, тут також буде виділене приміщення для представництва громадської організації, яка опікується людьми з обмеженими можливостями. Тут буде, як сказав, амбулаторія, вище також спеціалісти вузькопрофільні, дитячі. Котельні відремонтували, обладнання перевірили, електромережі модернізували. Міськраді Кам'янського переконують, місто готове до опалювального сезону. Подробиці – далі в сюжеті. Керівники комунальних служб, підприємств та профільних департаментів Кам'янського на нараді відзначили – вони виконали всі підготовчі роботи. Тому житлово-комунальне господарство та об'єкти соціальної сфери готові до роботи в осінньо-зимовий період. Попередньо його старт 19 жовтня. На даний момент розроблено графік, який згодований з управляючою компанією, з підприємством, яке обслуговує дома. І згодом цього графіка, з 29 числа 16 октября буде проводитися заповнення внутрідомових сітей теплоснабження. Тобто на даному етапі вони заповняються холодною водою, аби економити средства. Вот. І це нам допоможе виявити проблеми, які знаходяться в внутрідомових сітях. На так сказать, магістральні сіті вже подан теплоносити. Дніпровська ТЕЦ, лівобережні квартальні котельні також готові включитися в роботу. Тільки на стовпчик термометра 3 дні протримається на позначці 8 градусів тепла. За цих погодних умов у домівки містян подадуть тепло. Гідроіспитання зараз, звісно, проводяться. Що касательно роботи станції, всі іспитання оборудовання проведені, гідравліка проведена, все працює, все готове к запуску. Газові контракти теж заключаються, в цьому плані проблем немає. А ось два райони Кам'янського – соцмісто і БАМ – цьогоріч вперше опалюватимуться електрикою. Працівники електромереж провели в цих районах великий комплекс робіт з модернізації мереж. Міські служби зміцнили мережі у 198 житлових будинках. Аби переконатися, що все працює, в ніч з 2 по 3 жовтня планують провести випробування. Фахівці перевірять роботу місцевих трансформаторних і розподільних підстанцій. З однієї сторони, вони перевірять свою внутрідомову, внутріквартирну сеть, наскільки вона готова. І це нам дозволить перевірити наші сеті. Чтобы в период, пока еще не наступили морозы, мы могли подготовиться и, может быть, нести какие-то, если в этом будет необходимость. Готові працювати в складних погодних умовах міськводоканал, комунальний транспорт і спецмашини. За першої необхідності на дороги вийдуть майже півсотні одиниць прибиральної техніки. Паливом і піщано-сольовою сумішю для посипання доріг вони забезпечені. Вікторія Вахрушина, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Ситуація загострюється. За минулу добу на Дніпропетровщині виявили 267 нових випадків ковід. Найбільше захворілих у Дніпрі – 206. Крім того, серед тих, хто творить статистику – Кривий Ріг, Новомосковськ, Кам'янське, Тернівка. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. В ковід-центрі лікарні Мечникова наразі 78 пацієнтів, в реанімації – 16. Третина – люди з цукровим діабетом. Медики кажуть, перебіг коронавірусної хвороби в них тяжчий за інших пацієнтів, тому їх моментально госпіталізують до реанімації. Враховуючи ж супутні захворювання та ослаблений імунітет, інфекціоністи тримають зв'язок з ендокринологами і постійно коригують лікування.
Течение коронавируса усложняется, если у пациента есть диабет. Поэтому все люди, у которых есть диабет и они заработали коронавирус, они крайне тяжелые, как правило, и большая их часть находится в реанимации. Очень тяжелые эти пациенты. Лечение в реанимации 2-3 недели как минимум. Если благополучный исход, тогда мы их переводим в пульмонологическое наше ковид-отделение. Там еще тоже они минимум 2 недели находятся. Арсенал зброї в гаражі вилучили поліцейські у 54-річного жителя Солонянського району. Під час обшуку в чоловіка знайшли рушницю, тубус від РПГ, запали для гранат, фрагменти мінометних мін, затвори для зброї, шаблі, саморобний пристрій для відстрілу куль, патрони різного калібру, складові частини боєприпасів. Всі предмети направлені на експертизу. Поліція порушила кримінальне провадження. Слідчі встановлюють, звідки зброя та для чого чоловік зберігав її. Теплицю для конопель облаштувала на своєму подвір'ї мешканка Кривого Рогу. Нарковмісні рослини вирощувала в горщиках. А ще власниця наркоплантації зробила у теплиці вентиляцію. Правоохоронці знайшли не лише кущі конопель, а ще й обладнання для вирощування рослин та добрива. Все вилучене направлено на експертизу. Поліція вирішує питання про повідомлення жінці про підозру і обрання їй запобіжного заходу. У жовтні-грудні поточного року в армію призовуть понад 13 тисяч українців. Відповідне рішення ухвалили на засіданні Кабміну. Міністерство оборони кажуть, на строкову військову службу призиватимуть здорових чоловіків, яким до відправки у військові частини виповнилося 18 років. А також осіб, які не досягли 27-річного віку і не мають права на звільнення або відстрочку від армії. Найбільше новобранців буде в Києві, Харківській, Одеській, Львівській та Дніпропетровській областях. З нашого регіону призовуть на військову службу 1265 молодих людей. Призову підлягає 13 570 осіб. Із них до Збройних сил 7 500 осіб, до Державної спеціальної служби транспорту 600 осіб, Національної гвардії 4 970 осіб, Держприкордонслужби 500 осіб. Виїхав за місто – увімкни фари. Від сьогодні водії зобов'язані включати ходові вогні або ближнє світло фар поза межами населених пунктів. Дотримуватися цієї норми правил дорожнього руху треба цілодобово, аби додатково позначати транспорт при недостатній видимості. В разі нехтування вимогами на кермувальників чекає штраф. Передбачено з 1 жовтня до 1 травня поза місто вимикати ближнє світло фар, або якщо передбачено на транспортному засобі денні ходові вогні, потрібно, щоб працювали. Якщо це не виконується, то Кодекс України про адміністративні правопорушення передбачає штрафні санкції 425 гривень адміністративне стягнення. Нагороди найкращим. Вчителі, керівники гуртків, директори, вихователі, методисти. Напередодні Дня вчителя 20 освітянам Дніпропетровщини призначили обласну педагогічну премію. Серед нагороджених – педагоги Кривого Рогу, Томаківки, Першотравенська, Новоолександрівки, Павлограда, Верхньодніпровська, Солоного, Слобожанського, Петриківки, Покрова, Кам'янського та Дніпра. Розмір премії – 15 тисяч гривень. Представники обласної влади кажуть, це не просто матеріальне заохочення, це знак поваги. Бо кожен з педагогів намагається прищепити дітям любов до знань і допомогти знайти свою дорогу в житті. Сьогоднішня премія – це відзнака всього колективу Дніпропетровщини, Дніпропетровського відділення Малої академії наук. Це визнання всіх тих, хто займається дослідницько-експериментальним напрямком роботи з учнями на Дніпропетровщині. Найбільше подобається професія – це можливість працювати креативно. Бо саме з творчими, обдарованими дітьми ми можемо працювати саме так. І ми допомагаємо цим дітям отримати, скажімо так, ми допомагаємо цим дітям знайти свій шлях в житті. Я вже 12 років працюю вчителем. Я вважаю, це моє покликання, тому що в мене були перспективи кинути школу відразу після 3 років відпрацювання.
тому що я закінчив Дніпропетровський національний університет імені Олеся Гончара, підписав договір про трирічне відпрацювання, були пропозиції, але я залишився, тому що ця професія саме мені подобається. Сьогодні ми привітали найкращих, хочемо, щоб наші освітяни були такими справжніми вихователями і другими батьками для своїх дітей і виростили для нас найкращу еліту української нації, тому ми їх підтримуємо. Унікальні перформанси, театральні вистави та сцена посеред річки. У Дніпрі вже вдруге пройде міжнародний фестиваль сучасного мистецтва «Гогольфест». Цьогоріч його присвятять трансформаціям у культурній спільноті. На фестивалі будуть три локації. Ключовими мистецькими майданчиками стануть річковий порт та центр сучасної культури на Крутогірному узвозі. Річковий вокзал перетворять на світлову інсталяцію, а музичні гурти співатимуть на плавучій баржі. Театральну програму представлять режисери зі Швейцарії. Фест проходитиме з 2 по 4 жовтня. Організатори кажуть, дистанцію в 1,5 метри контролюватимуть, а на вході видаватимуть маски. Концепція цього року – це слово «трансформація». Трансформація в наших життях відбувається щоденно, і цей рік показав це максимально. Багато художників дуже проявили себе в темі трансформація через виявлення якихось природних мотивів. Он вздибливает, поднимает комьюнити, вот это наше художественное, артистическое, то есть комьюнити творцов, которые могут создавать продукт современного искусства, классического искусства и т.д. и т.п. И в этом плане вот особый фестиваль, потому что он еще и открывает городу, нашему непростому, нашему городу без какого-то единого такого нарратива, взгляд на самого себя. Незвичайна арт-терапія. Вона лікує, допомагає налагодити взаємини, зазирнути вглиб себе. Все це про танцювально-руховий релакс. Ми продовжуємо серію сюжетів про незвичні види терапії. На оригінальному занятті побувала і наша Лідія Дмитрашко. Рух – основний інструмент цієї терапії. Мова про танцювальну терапію. Вирішила випробувати її на собі і Кристина. Каже, чула, що танці допомагають відволіктися від буденних проблем, заспокоїтися і позбутися негативних емоцій. У мене доволі складна робота, об'єм інформації дуже великий, і я услышала терапію танцями. Рішила спробувати, оскільки наслышана, що це розкріпощає людей, ти пробуєш об'яти весь світ, це легкість движень, легкість емоцій, і ти починаєш розуміти інших людей по їх жестам. Кожен арт-урок починається з простої ходи. Наставниця каже, головне – расслабиться та сконцентруватися на диханні. Поначалу люди заходять дуже напряженими, їх сковує, особливо, якщо вони дивляться на себе в зеркало, як я вигляджу, це зараз мене заставить танцювати, і ми говоримо, ні, тут ніхто не танцює, ви тут рухаєтесь, почніть рухатися і дихати. Така арт-терапія популярна серед жінок, відзначають арт-терапевти. Найчастіше у такий спосіб вони прагнуть покращити взаємини з оточуючими або розвинути свою жіночність. У нас різні задачі. Да? Є клінічні задачі, якщо ми працюємо вже з якимись розстройствами. Є як терапія саморозвитку, тобто ми займаємося розвитком. Є як вираження психоемоціональної сфери, тобто робота з емоціями. І є як наша задача вже лічностне розвитку, ми йдемо яким-то цим. Чоловік хоче поміняти професію, збільшити доход або знайти партнера. Психологи говорять, танець допомагає людині краще себе пізнати та звільнитися від негативних емоцій. А ще цей спосіб релаксу гарний тим, що його можна практикувати вдома у зручний для людини час. Включаємо музику і виражаємо ту емоцію. Тобто включаємо тіло своє, от навіть не думає про те, як я буду зараз танцювати, да, що я буду робити, я буду прыгати, я буду... Тобто не включаємо поки сознання, ми просто слухаємо тіло і починаємо цю агресію, злость, розраження виражати іменно тілом. Танець здатен підняти настрій, віднайти втрачену гармонію у відносинах з оточуючими і самим собою. Тому менше слів, більше рухів, радять експерти. Лідія Дмитрашко, Денис Крикус. Open News, телеканал відкритий. Ось таким побачили сьогоднішній день наші журналісти. Ми працюємо для вас в режимі нон-стоп, захищаємо від фейків та розповідаємо достовірно про сьогодення.
І так вже 2 роки. Сьогодні медіахолдинг «Відкритий» відзначає свій день народження. Про актуальні новини ми розповідаємо на інформаційному порталі opentv.media. Ділимося найважливішим в ефірах телеканалу та в прес-центрі. Ми щодня намагаємося бути в тренді, аби вчасно інформувати, надихати та розважати. Зазирнути за лаштунки інформаційної кухні «Відкритого» запрошує наша Юлія Демченко. Ще кілька захворілих у Харківській, Донецькій, Львівській областях та Києві. Синхрон. Це апарат на телеканалу «Відкритий». Саме звідси випускають в ефір десятки створених сюжетів та ексклюзивних матеріалів, а також координують роботу ведучих та співрозмовників. Мешканцям повідомляють про надзвичайну ситуацію. Почувши його, слід увімкнути радіоприймач або телевізор і прослухати повідомлення. Режисери ефіру та відеоінженери завжди за кадром. Однак саме від їхньої роботи залежить чіткість кадру і якість звуку. За першою необхідністю на дорогу вийдуть майже півсотні одиниць прибиральної техніки. Нормально? Їхали, да. Влізають? Як для роботи важлива підтримка команди, знає ведуча програми «Фреш» на телеканалі «Відкритий» Юлія Сирота. За 2 роки вона провела в прямих ефірах сотні годин, а кількість її гостей і не перерахувати. Відомі особистості приїжджають звідусіль, приносять створені власноруч речі, випічку, співають, танцюють, діляться планами та розповідають про проєкти. А одного разу навіть старовинний човен до студії принесли. Я без перебільшень можу сказати, що один за усіх. В перерві між однією частиною програми і іншою, бо насправді у нас 3 частини, і між кожною частиною 2 хвилини. Ми працюємо завжди живо, наживо працюємо в прямому ефірі. І ось ці 2 хвилини потрібно все прибрати звідси і посадити інших людей. Тобто одні йдуть, інші заходять. І ось ці 2 хвилини, вони дуже емоційні. А от на ефірах програми «Шах і мат» не до емоцій. Лише влучні питання та ґрунтовні відповіді політиків, громадських діячів та активістів. Про важливі соціально-політичні процеси та явища, усе як на духу, розповідають перші особи міста та регіону, авторитетні експерти та відомі особистості. Вітаю, з вами «Шах і мат», мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про приватизацію об'єктів комунальної власності у Дніпрі. Вже 1,5 роки керує шаховими партіями у прямому ефірі телеканалу «Відкритий» Андрій Нікітін разом зі своєю чарівною напарницею Тетяною Кондрашевською. Моя напарниця Тетяна Кондрашевська, вона чуть позже мене прийшла в цей проект і успішно, скажімо так, вписалась в цю програму. Собственно, вона, наскільки от мені звісно, больше ее интересуют вопросы какой-то культуры, экологии. Меня, возможно, интересуют несколько больше вопросы такой чистой политики. І хоч телеканал «Відкритий» має багато творчих проєктів, його серце пульсує саме у ритмі новин. Журналісти медіахолдингу розповідають важливу інформацію цілодобово. Вік, ви вже правильно намонтаж свій сюжет? Як урізноманітнити інформаційну картину дня та додати їй яскравих кольорів, визначає разом з журналістами «Залізна леді» телеканалу «Відкритий» Валентина Мінаєва. Це актуальні репортажі, це зустрічі з цікавими людьми, політика, аналітика, спорт. Спорт, культура, криминал, то есть то, что все нас окружает каждый день, мы стараемся быть в гуще этих событий, ничего не пропустить, и темы подсказывают, в принципе, нам сама жизнь. Про все, що не встигають розказати телевізійники, пишуть журналісти інформаційного порталу opentv.media. Щодоби на цій інтернет-платформі з'являється кілька десятків публікацій. Сьогодні всемирний день кофе, тому нам потрібен матеріал о 5 видах кофе і рецептах їх приготовлення. Поэтому нужно сделать оперативно такой материал на сайт и поставить туда гиперссылку на новость, какой сегодня праздник. Ну и отслеживаем все актуальные новости по ДТП. Найбільше, каже редакторка сайту, читачів цікавить кримінальна хроніка. Конкурувати у популярності з нею можуть лише матеріали про хореографа і танцюриста Григорія Чапкіса. У нас новості виходять з 7 утра до 10 вечора, іноді пізніше. Ну, от рекорд у нас був, кстати, в сентябрі 50 публікацій за сутки. Протягом дня журналісти «Відкритого» відвідують десятки локацій, а ось у прес-центр запрошують найцікавіших співрозмовників. Утім, подекуди тема для сюжету може народжуватися ось так, за чашкою кави та дружньою розмовою. Не за горами новий телевізійний сезон, а отже глядачам треба нова порція вражень. І вони обов'язково будуть. З 1 ноября ми починаємо новий сезон. Ми виходимо на різні інтернет-площадки. Ми тепер будемо не тільки в кабелі. Будуть нові, інтересні дуже серіали. Я не буду разглашать, какие. Я думаю, что зритель будет смотреть и увидит анонсы.
и будет приятно удивлен. Также у нас продолжаются наши проекты. Команда, которая была, она как бы зреет, растет, а в нее вливаются новые люди, очень классные новые люди. Все, кто пришел к нам, это вообще крутые спецы. И мы вот реально, у нас создается вот команда открытого. Поскольку мы открыты для новых идей, для новых предложений, для, в общем, для всего нового, да, для новых людей. Медіахолдинг «Відкритий» вже 2 роки постачає глядачам якісний інформаційний аналітичний продукт. Портал opentv.media щодоби відвідує від 30 до 50 тисяч користувачів мережі. Аудиторія телеканалу – більше 1 мільйона глядачів Дніпра, Кам'янського, Марганця, Новомосковська. І з усіма ними ми разом входимо у новий сезон та 3-й рік медійного життя. Юлія Демченко, Євген Коденцов, Олександр Вернігоров, Open News, телеканал «Відкритий». А ми ще раз вітаємо медіахолдинг «Відкритий» зі святом. Більше читайте актуальних новин на нашому сайті opentv.media. Дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь відкритим, ми продовжимо працювати для вас.